Не залишаються осторонь і студенти з педагогами. Зокрема, представники Національного університету «Запорізька політехніка», які з початку війни розгорнули волонтерську діяльність. Один з проєктів, у якому вони взяли участь, був ініційований громадською організацією «Українська спілка інвалідів УСІ». Напередодні літніх канікул громадська організація «Українська спілка інвалідів УСІ» запустила проєкт «Ми усі разом» для підтримки дітей-переселенців. Національний університет «Запорізька політехніка», з яким спілка підписала меморандум про співпрацю, підтримав громадську організацію. Цей проєкт було започатковано з метою психологічної підтримки дітям, які перемістились з тимчасово окупованих територій. Я дякую всім учасникам, всім нашим колегам, студентам, волонтерам, які дуже плідно і ефективно попрацювали. Ми бачили дійсно такі радісні обличчя цих дітей, які отримували можливість спілкування, підтримання здорового способу життя, патріотичного виховання. У них була можливість ознайомитись із тими освітніми програмами, які реалізує Запорізька політехніка, і мати можливість долучитись до профорієнтаційної роботи університету. До цього проєкту долучилися студенти та педагоги Запорізької політехніки та фахових коледжів, які займалися з дітками, зокрема вивченням іноземних мов, заняттями з фізкультури, ознайомлювалися зі світом комп'ютерного програмування тощо. За період роботи було залучено до різних занять близько 250 дітей. Такі зустрічі проводилися двічі на тиждень протягом літа. Як ми прийшли саме до ідеї цього проєкту, працюючи особисто з дітьми, працюючи вчителем у школі під час дистанційного навчання, яке в нас було ще навесні, зіткнулися з тим, що дуже багато дітей з початку повномасштабного вторгнення вони приєднувалися до навчальних закладів нашого міста. І ці діти, вони мали таку, знаєте, дуже проблему психологічну, вони інколи не мали можливості підключитися, не мали такої змоги психологічної та дійсно, ми вирішили, що нам потрібно щось для цього робити. Як зазначає студентство, навчали не лише вони, але й їх. Діти, переживши жахи окупації, демонстрували мужність, силу та віру у світле майбутнє. Таким літнім інтерактивом були задоволені всі. Ми займалися, я займалася з подругою волонтерством. Ми викладали англійську мову для дітей-переселенців в Запорізькій школі-інтернат номер 2. Це був дуже класний досвід, дуже сподобалося, адже ми робили добро. Допомагали дітям, їх підтримували не тільки з допомогою наших знань, а ще й морально. Ми стали з ними друзями. Представники громадської організації зазначають, що планують і надалі розвивати цей проєкт, а також започатковувати нові. За вагомий внесок у підтримці діток з тимчасово окупованих територій студентів та педагогів відзначили грамотами.